Ну, будемо починати. Так, наша тема нашої розмови. Зараз, хвилиночку. Способи заробітку хелфі-токенів. Так. Значить, за реєстрацію об'єкта допомоги українцям 5 хелфі-токенів. Що це таке? Давайте будемо дивитися. Нажимаємо на «Створити послугу». Додати послугу, допомога українцям. І всі об'єкти, які ви реєструєте, гуманітарна допомога, допомога тваринам. За будь-який об'єкт, який ви зареєстрували, він буде перевірений на модерації, ви отримуєте 5 хелпі-токенів. Якщо ви бачили такі об'єкти, їх можна зареєструвати. Нічого складного цього немає. Зробили фотографію, написали, де цей об'єкт знаходиться і зареєстрували. Це перший спосіб. Так, далі йдемо. За реєстрацію виконавця. 5 хелфі токенів. Створити послугу і реєструйте людей, які виконують послуги. Долучайте майстрів. Я розповідав вам, це не складна задача. Побачили об'яву на дошці об'яв в інтернеті, де б ви не побачили, в групах, що хтось виконує якісь послуги. Просто-напросто напишіть цій людині, що доброго дня, є проєкт, якому ви можете зареєструватися і в майбутньому отримувати замовлення. І ці люди, як правило, реєструються. Таким чином, ви вб'єте двох зайців. Перше, ви добавити в проєкт велику кількість виконавців, які будуть востребовані людьми, які будуть шукати їх. А друге, ці виконавці будуть знаходитися в вашому кабінеті і в майбутньому будуть приносити вам дохід. Перший дохід – це ви отримуєте 5 хелфі-токенів за цього виконавця. Другий дохід – пожиттєво ви будете отримувати, якщо ви партнер з кожного замовлення, яке він робить. Третій дохід, якщо ця людина зацікавиться, стане партнером, то ви ще отримаєте 20% кешбека. Четвертий дохід, якщо ця людина стане партнером і купить пакет, крім кешбека, ви отримаєте ще, ось зараз покажу, в залежності від того, який пакет він купить, healthy токени, 20% за пакет плюс healthy токени. Тобто ж зареєструвати виконавця – це саме вигідна річ. Де їх знаходити? На об'яви, на дошках об'яв, в під'їздах, і вони вішають свої об'яви в інтернеті дуже багато. Реєструємо виконавців. Нам потрібно дуже багато виконавців для того, щоб, коли ми почнемо рекламну кампанію, щоб люди могли знаходити цих людей і виконувати. Як це працює? Я в відео в цьому. В презентації, там в самому кінці відео, там я робив відео, як люди запрошують. Там нічого складного нема. Знаєте телефон, знаєте, як звати людину, знаєте, яку послугу він робить, дзвоните і запрошуєте. Як правило, з 10 людей 6-7-8 людей обов'язково зареєструються. І ви отримаєте оці 5 плюсів, які я тільки що перерахував. Так, третє, за реєстрацію нейромережі. У нашому проєкті з'явилася категорія. Зараз покажу нейромережі. Зараз дуже популярна сітка нейромереж, і ви можете реєструвати об'єкти зі штучним інтелектом, це сайти. Ось вже багато сайтів зареєстровано. Ми можемо бачити ці сайти. І ви можете користуватися цими сайтами і реєструвати. І в нас є партнери, які вже реєструють і заробляють по 3 хелпі токена за кожний сайт. Тут зовсім вообще нічого складного нема. Знаходимо в інтернеті якісь сайти, які пов'язані з штучним інтелектом. І реєструємо. Для цього, щоб зареєструвати сайт, необхідно зробити дві прості речі. Додаєте послугу, вибираєте нейромережі, вибираєте категорію, яку ви підходить, ну, до якої категорії підходить ця нейромережа,
Якщо це аватари, то додаєте до аватарів, вибираєте підкатегорію там і продовжити. Тут треба додати скріншот сайту, назву, опис, посилання на сайт і все. Це дуже швидко робиться. Чотири елементи додали і зареєстрували. Ви отримуєте після модерації 3 healthy токена. Так. За рекламу проекту 3 токена. У нас є гра Підстоп. І тут, якщо перейти по цій кнопці, тут є 5 рекламних постів. Тут є правила, як це працює. Читаємо. Тут 3 строчки всього. І нажимаємо перший пост, обробляємо другий, третій, четвертий, п'ятий. Це можна кожен день робити і кожен день заробляти healthy токени. Після модерації перевірки, що ви все виконали, вам на рахунок нараховується 3 healthy токена. Нічого складного нема. Так, поїхали далі. Так, перше, за реєстрацію ми перевірили. За пакети. Для новачків, тих людей, хто ще не приєднався до нас партнерами, ви також можете заробляти healthy токеном. За реєстрацію в проєкті ми надаємо 5 healthy токенів. Тобто, як тільки ви зареєструвалися, у вас на рахунку з'являється сразу 5 healthy токенів. Якщо ви додаєте аватарку, отут є у нас кнопка профіль, нажимаєте сюди і вибираєте свою фотографію, відкрити, додали, зберегли, з'явилась тут аватарка, у вас нарахувалося ще 2 healthy токени. Тобі ж, от ви зареєструвались, отримали 5, додали аватарку, отримали 3, перейшли от сюди, хвилиночку, ось сюди зробили 5 постів, це займає 5 хвилин часу, і у вас вже 10 healthy токенів на рахунку є. Healthy токени можна виводити на свій криптокошельок. Нажимаєте на кнопку «Вивести», нажимаєте «Healthy токени», указуєте свій криптокошельок, указуєте суму, від 100 healthy токенів ви можете виводити. Так, поїхали далі. Healthy токени можна вигравати без обмежень в гру Підстоп. Ось тут у нас є, прошу вибачення, гра Підстоп. Так, хвилиночку, я її запущу зараз. Чому вона не працює? Запущена. Тому що я в цих, так. Тобі ж граєте в гру, там я відео в общем чаті зараз видам, як це грати в гру, там нічого складного немає. І кожен день можна з 8 вечора до 10 вечора грати і вигравати healthy токени. І тут є дуже цікава річ. Якщо ви будете грати і вигравати healthy токени, то ці виграні healthy токени ви зможете обмінювати на гроші. Тільки виграні. Не ті, що ми вам подарували як партнерам. А виграні healthy токени можна обміняти на гроші. Якщо ви виграєте 100 healthy токенів, то ви подаєте заявку і я ці healthy токени міняю на сьогоднішній день по курсу 1 healthy токен в 10 центів. 10 центів за 100 healthy токенів. Тільки виграні healthy токени. Яким чином я буду знати, які виграні, я буду бачити, скільки ви виграли, і можете вигравати і виводити вже кошти, які можна обміняти на валюту. Так, тепер у нас є група тестування програм на iPhone і Android. Якщо хочете заробляти healthy токени, можете долучатися до цієї групи. Ми будемо до старту рекламної кампанії тестувати наші додатки на Android, на iPhone, для того, щоб вони працювали нормально. І ті люди, які знайдуть якісь баги,
Якщо десь у вашому телефоні не буде працювати якийсь момент, ви мені присилаєте скріншот, що воно не працює, або відео записано, що не працює, то за кожний баг я буду додавати 20 healthy токенів. Тобто, якщо ви в програмі знайшли якийсь баг, і ми вб'ємо двох зайців. Перше, ви заробляте ці healthy токени, а ми поправимо наші додатки до старту рекламної кампанії, щоб вони гарно працювали на момент старту рекламної кампанії. Тому запрошую групу тестування програм Healthy на iPhone і Android. Тестуємо, виправляємо і заробляємо за це. Так, healthy токени можна заробити 10 healthy токенів за підписку на CoinMarketCap. Що таке CoinMarketCap? Є отакий сайт, називається він CoinMarketCap. Тут на цьому сайті проходять всі транзакції по токенах. І тут є сторінка нашого проєкту. Я тут почну викладувати пости в цьому місці. Перше, вам потрібно що? Зареєструватися на цьому проєкті. За реєстрацію і за те, що ви будете лайкати і коментувати ці пости, які будуть знаходитися на Healthy Token, ви будете отримувати Healthy Token. За реєстрацію 10, за лайки і коментарі по 3 Healthy Token на цьому сайту. Нам треба популяризувати наш токен, для того, щоб про нього узнала криптоспільнота. І таким чином ми залучимо людей, які знаходяться в криптоспільноті, і в нас з'явиться більше партнерів. Це перше завдання. А друге завдання, щоб наш токен почав ріст в ціні, цінитися. Чим більше ми тут будемо давати інформації, тим більше ви будете лайкати, коментувати ці пости, тим більше людей будуть знати про наші healthy токени, і вони будуть рости в ціні. І я хочу сказати, що я прийняв рішення, що я вивожу наші токени на біржу. Буквально на протязі 2-3-4 днів я пройду верифікацію нашого токена і буду виводити його на біржу. І котування, це буде називатися предпродажа. Не продажа, а предпродажа. Я поставлю маленьку ціну. Аеродроп, це вірно. Аеродроп, який ви зможете купувати. Я хочу сказати, що бажано, щоб в цей момент ви не продавали healthy токени, тому що буде працювати ринкова ціна. Якщо токени будуть купувати потихеньку або більше, то вона буде рости в ціні. Якщо ми почнемо продавати їх різко, ті токени, які в вашому кабінетах є, то ціна буде падати. Так що я думаю, що ви розумієте, що треба дочекатися, поки ціна не виросте до 1 долара, до 2 доларів, до 3 доларів за токен. І тільки тоді треба продавати. Так, і ще інформація. Ну, заробляти токени можна, допомагаючи в рекламі, теж без обмежень, я про це розповідав. Якщо ви заходите сюди, рекламуєте оці пости, які кожен день обновляються, то ви заробляєте по 3 healthy токена. Кожен день це можна робити. Раз в день зробили. Тепер про гру. В чому суть гри? Тут є правила. Вони дуже коротенькі. Це сама справедлива гра, яка є у цьому світі. Ні одна гра не дає таких великих доходів, як ця гра. Пояснюю чому. В нашій грі 33% людей перемагають. Ну, якщо взяти за 100% людей, які приймають участь в грі, 33% перемагають. 33% залишаються ні з чим при своїх. Не програють і не виграють. І 33% програють. Тобто 66% ви не програєте, а 33% тільки програють. Програють тільки 33%, а переможуть або остануться при своїх 66%. Такої подачі для гри не буває. Якщо хтось займався грою, в різні грали, то там процент виграшу становить 3-5%, 1%. А в нас аж 33% можуть виграти.
таких відсотків по виграшу немає ні в жодній грі. Якщо ви знайдете хоч одну гру, в якій є такий відсоток, напишіть мені, я вам зразу віддам 1000 Healthy токенів, які ви зможете виграти 50%. 50 на 50, так, ну, решка не считає, не рахується, так будемо казати. Так. Звідки я буду знати, що Healthy Token у вас виграні? У мене є статистика, хто скільки вигравав Healthy Token, граючи в гру. І коли я буду бачити, що такий тут людина виграла таку кількість Healthy Token, то я зможу їх поміняти на гроші. Тобі ж на сьогоднішній день я виграні вами в гру Healthy Token міняю на тверду валюту на 10 центів. Так, ще що у нас є? Сергій, перепрошую, таке питання. Ми можемо їх не обмінювати? Тобто це по Можете. бажанню, Так, по бажанню. Так. правильно? Добре, Це не. зрозумів, дякую. Ну, це ваші Healthy токени, ви можете тримати їх до того часу, коли вони виростуть до 1 долара, до 2 доларів, до 3 доларів і потім обміняти. Але ж комусь, якщо хочеться виграти і виводити, то це момент можливий. Так, по суті, я розповів вам. Тобі ж ті люди, які стали партнерами, вони заробляють, що створюючи свій бізнес на нашій платформі. Як створити бізнес на нашій платформі? Це треба нажати кнопку про проект. І тут є вкладка стати партнером. Нажимаєте докладніше, попадаєте в чат-бот, і там покроково розповідається, що це за проект, як він працює, як і скільки ви зможете заробляти, що для цього потрібно робити. І ви можете стати партнером проекту і побудувати реальний бізнес, який буде пожиттєво вам приносити дохід. Так, будь ласка, я всю основну інформацію розповів. Будь ласка, задавайте питання по цій темі. Включаємо мікрофон і задаємо питання. Ще раз нагадую, що треба Будь ласка, зареєструватися. Сергію, вибачте, скажіть, будь ласка, а як ви будете виводити Healthy токени на біржу, то таким самим чином для того, щоб підняти її рейтинг, ми можемо і купувати ці Healthy токени? Так, чим більше буде покупок, тим більше буде зростати ціна. Ну, там ринок працює таким чином. Чим більше людей купують, тим більше ціна. Чим більше людей продають, тим ціна падає. Але Ну, тобто, як основний воно вийде, то можна купувати їх, так я розумію? так. І ціна буде 10, я почну з 10 центів за один токен. Стартова Зрозуміло. ціна на airdrop буде. А це ми якось знаємо? Ви нам повідомите про це? А дивіться, я вам порекомендував зареєструватися на CoinMarketCap. Тут наша сторінка є, і тут я буду викладувати пости. Дивіться, ще дуже важливий момент. Коли ви зареєструєтесь на CoinMarketClub, у вас буде отакий значок. Зараз, хвилиночку. Ось дивіться, бачите тут така брильянт такий висить. Якщо нажати на цей брильянт, то якщо ви будете заходити раз в день на цю штуку нажимати, то ви будете заробляти діаманти на цьому сайті. І ці діаманти ви теж можете міняти на Healthy токени. 10 діамантів дають, от раз в день зайшли, нажали на цю кнопочку, заробили 10 діамантів. На другий день нажали, заробили 20. На третій день нажали, заробили 30. На четвертий плюс 20, плюс 20, плюс 20, плюс 50. І потім через 7 днів все спочатку: 10, 10, 10, 20, 20, 50. І ці діаманти, які ви будете заробляти, я потім буду міняти також на Healthy токени.
Сергій, будь ласка, повторіть ще раз, бо пропадає звук, не зовсім зрозуміло. Ще раз, якщо можна. Є сторінка CoinMarketCap. Це сторінка, де проходять всі транзакції по всім криптовалютам. Це сторінка, яка відображає транзакції. Я прошу вас зареєструватися на цьому сайті, і для цього я в чат зараз прямо при вас даю посилання на цю сторінку. Ось посилання. CoinMarketCap. Ви заходите, реєструєтесь. Після реєстрації у вас буде два моменти, які ви зможете працювати на цьому сайті. Перший момент. Отут є кнопочка діамант, бачите, от аватарка, дзвіночок і діамант. Нажимаєте на діамант і попадаєте на таку сторінку. І тут буде у вас отакі от кнопочки. Тут написано день перший. Нажимаєте день перший і ви получаєте 10 діамантів на свій рахунок. На наступний день через сутки заходите, нажимаєте ще раз і вам буде 20. Нажимаєте 30. Тут буде 20, 20, 20 і 50. Тобто за 7 днів ви заробите 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 140 діамантів. Як тільки ви закінчите сьомий день, на восьмий день починається все зразу. Тобто кожної неділі можна заробляти ці діаманти. І ці діаманти я буду міняти на токени. Розумієте? Зароблені вами діаманти я буду міняти на токени. Як це буде працювати, я ще точно не знаю, але я розповім, як це буде працювати. Це перше, що треба робити. Друге, у нас тут є сторінка на цьому сайті. От, healthy токен нашого проєкту. На цій сторінці, отут я буду викладувати наші пости. Буду розповідати про наш проєкт для криптоспільноти. І по цими постами треба ставити лайки і коментарі. Бажано на англійській мові. Розумієте, що я кажу? Бажано коментувати на англійській мові. Я тут зараз перевів сайт, але він, якщо в оригіналі подивитися, то він на англійській мові знаходиться. І всі пости я буду викладувати на англійській мові. Зрозуміло? Так. Так, зрозуміло. А як знайти Yes. сторінку цю? Я не Я могу знайти на сайті эту страницу. Как ее там найти, Сергей Васильевич? от я вам дав посилання в Телеграмі, в общому чату, там, де ми зараз проводимо відеоконференцію, Нет, от я поняла, посилання. я перешла. А именно страницу Healthy Token как найти? Вот эту вот, то, что сейчас я вижу. А я надам другу сторінку. Друге посилання зараз дам. Так. Ось друге посилання, це вже безпосередньо, отут написано Healthy, бачите, в кінці, на цю сторінку перехід. Тобі ж, ми кожен день сюди будемо заходити, лайкати пости, які будуть є, і кожен день будемо заробляти діаманти. Таким чином ми будемо популяризувати наш токен. Для того, щоб більше залучити з криптоспільноти людей в наш проект, і вони будуть ознайомуватися з нашим проектом, хтось буде партнером нашого проекту становитися, а хтось буде просто купувати токени. І таким чином наші токени будуть популяризуватися для того, щоб ми залучили гроші на рекламу нашого проекту не тільки в Києві і в області, а щоб залучили гроші на розвиток проекту в цілому. Тут реально можна залучити багато грошей для того, щоб рекламувати наш проект. І ще раз нагадую, що якщо хтось може, долучайтесь, пишіть мені в групу по тестуванню нашого сайту додатків, тому що нам до старту рекламної кампанії обов'язково треба протестувати наші додатки, щоб вони працювали добре. Тому що там ще є проблеми, які треба знайти. Особливо я там розповідав на прошлих відео, що треба китайські телефони перевірити і так далі, і так далі. Долучайтесь до тестування, тому що нам до старту рекламної кампанії треба відтестувати, що все працює, все гарно працює, немає ніяких збоїв, і тільки після цього ми можемо починати рекламну кампанію. Так, будь ласка, ще питання.
Сергій, я от перейшов на сайт. Підскажіть, як зареєструватися? Я щось не можу знайти. Нажимаєте от сюди. Ну, там є переводчик, Я переводчик. побачив, я побачив. Да. А, підписатися треба на цю сторінку. На цю сторінку треба підписатися. Яким чином це зробити? Підписка там є. Давайте я переведу. Це треба на українську. Отут уже в мене два чоловіка, два підписника є. Бачите? А хто вони, скажіть, пожалуйста? А я не знаю, хто вони. А, от, Понятно. є. Ось, список підписників є. От люди, які слідкують. CoinMarketCap підписався під нас. І какая-то Каспа підписалась. Ну, це не з нашої команди. Я отут буду друкувати пости. От я зараз можу нажати. Створити перший цей. Ну, я зараз не буду це робити, я просто говорю, що я можу додати пост сюди, і ці пости треба буде лайкати і коментувати. Тобто, крок перший, реєструйтесь на цьому сайті. Крок другий, підписуйтесь на цю сторінку. Я посилання дав. Крок третій, кожен день будемо розробляти діаманти. І крок четвертий, будемо лайкати і коментувати наш проєкт в криптоспільноті. Ще питання, будь ласка. Можна ще раз? Ми повинні на цій сторінці зареєструватися, так я розумію? Так, реєструємося на цій сторінці, так. Так, це на яким чином, де це можна зробити? Бо я щось не розумію. Влад розібрався, він зробить зараз коротке відео, як це робити, і він вам розповість. Да, Влад? Так, я напишу, як зареєструватися. Дякую. Будь ласка, допоможи. Так, тут чотири дії робимо. Перше, реєструємося. Друге, кожний день заходимо на оцей, там, де діамант намальований. Ось тут, бачите, діамантик. Нажимаємо на діамантик і кожний день нажимаємо, заробляємо ось сюди на рахунок діаманти. По-друге, будуть пости, на яких треба буде підписатися під наш, це наш, наша сторінка на криптоспільноті, треба підписатися. І третє, буде пости, під якими треба писати лайки, коментарі, бажано на англійській мові. От, створити пост. Я можу створити тут пост і буду розповідати. І тут буде, у них така ж лента є, вони тут розповідають про свої проекти, а ми будемо розповідати про свій проект, про наш. Зрозуміло? Так, а скажіть, через Google перекладач можна буде свої Так. вставляти? Так, можна. Всі посилання я зробив в общому чаті. Тут у нас є сторінка на CoinMarketCap, там, де вам треба зареєструватися. І друга сторінка нашої сторінки на цій нашої сторінки, оцеї сторінки Healthy Token. Якщо нажати, ось вона. Ну, ви запам'ятаєте, така картинка у нас. Це вечірній Київ, площадь Незалежності і наш проект. Ще питання, будь ласка. Там вот показывает, что 5,5 часов проходит, и можно нажимать эти бриллианты, или просто каждый день, или можно вот там через 6 Можно, часов. можно, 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 да. Если через 5,5 часов есть, то Да, зробить. там 5,5 часов. Ну, зараз уже, це завтра вранці можете зробити. Ну, там з кожною кнопкою часу все більше і більше буде. Не, ну я сейчас нажала, добавили 10 уже. Угу.
Так, ще питання, будь ласка. А от ці от брильянти, це один раз в день нажимаємо, чи можна декілька разів через певний час нажимати? А там писано, отут тут написано, через скільки воно буде. От мене написано, щоб зібрати 20 діамантів, через 5 годин, 26 хвилин, 27 секунд. Бачите, тут є от, коли наступний раз можна збирати. Тут пишеться. Наше завдання – розкрутити наш healthy token, щоб він виріс в ціні. Працюємо разом, разом ми переможемо. Так, якщо нема питань, всім дуже-дуже дякую. Сергій Васильович, а як от я, наприклад, захожу по першій посилці, я зареєструвалась, а з цієї основної, на основному вот сайті нашу, страницу вот это healthy token, что вы вторую дали, найти никак не найти, надо только по ссылке переходить, да? Ні, ви коли перший раз підете туди, ви робите підписку, там підписатися треба. А, потім в підписчиках, все, да, я підписалася, все, поняла, все, спасибо. Ну, ви там можете вибірково лайкати, ви вибірково лайкайте і другі проєкти, вибірково, щоб не вийшло, що ми лайкаємо тільки наш проєкт кожен день. Угу. Ще питання, що там хто-то питав? Да. Сергій Васильович, скажіть, будь ласка, а запис буде, щоб можна було ще переслухати на свіжу голову? Так, запис є. Запис є. Дякую. Так, основні тезиси. Заробляємо, граємо і продвигаємо наш токен. Все, дякую.